Зараз ми знаходимося на площі Маяковського, в яку впирається бульвар Маяковського. Ну, власне, це російський письменник, який ніяким боком не пов'язаний з Запоріжжям. Тобто, який сенс, що є ця назва на карті нашого міста? Це фактично такі поначки російської території. Вище площі Маяковського знаходиться вулиця Суворова. Поряд – адмірали Нахімова, Брянська та Волгоградська. Усі ці назви російського походження. Топонімів, пов'язаних із Загарбинською державою, на карті міста більше 200. Це площі, бульвари, проспекти, вулиці та перехрестя. Станіслав Свідлов, громадський активіст, розповідає, війна зараз не лише на фронті, а й в культурному та інформаційному просторах. Упродовж кількох століть Росія намагалася нав'язати українцям вторинність української культури та її спільні корені з країною-агресором, ділиться чоловік. Культурні діячі російські не завжди вони просто культурні, вони дуже часто транслювали в своїх творах імперський державний шовініст великодержавний. Тобто, наприклад, навіть такого військового популярного Пушкіна, почитайте, що він писав про польське повстання. Тобто, можна сказати те саме, що зараз росіяни кажуть про Україну. Тобто, ну, цей наратив імперський, шовіністичний, Росію транслюється не одно століття. І це підходить серйозно. Спочатку приходить російська культура, потім приходять російські війська. Відокремлення українського культурного простору від країни-агресора є надзвичайно важливим, особливо в нинішній час, говорить активіст. Тому Станіслав виступив з ініціативою дерусифікації. Чоловік створив петицію, де пропонує переназвати вулиці на честь українських культурних діячів та захисників. Його пропозицію підтримують і пересічні запорізьці. Названня вулиць, так, тому що я ненавижу росіян, тому що вони зробили. І вони роблять, вони вбивають людей. Їх треба всіх вижити. Взагалом, все російське треба знищувати в Україні. Зараз треба підтримувати патріотизм та український дух. Нічого тут страшного немає. Ми Україна, ми українці. Петиція на сайті міської ради вже набрала понад 100 голосів. Щоб підписатися під ініціативою, необхідно зайти на сайт міської ради, перейти до розділу «Електронні петиції міста Запоріжжя». Як тільки документ набере необхідні 750 голосів, його розглянуть на сесії міськради. Ірина Бондар, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.